Є професії, в яких, в принципі, неважливо жити тут і тепер, а можна там жити десь там в екзотичних країнах і заробляти гроші, в принципі, і продовжувати робити свою справу. Письменнику українському. Це можливо? Можливо, так. Можливо жити де-небудь за кордоном, на якій-небудь стипендії і писати щонайменько. Але ж втрачаються, мабуть, якісь зв'язки і повітря? Ну, іноді втрачаються, іноді не втрачаються. Письменники ж різні. В кожного якесь своє бачення, в кожного свої якісь рецептори. Ви змогли б? Ну, от мене запрошували зараз пожити на кілька місяців до Відня. Ну, я відмовився, мені здається. Ну, от мені особисто зараз страшенно некомфортно було б бути десь поза межами країни. Тобто не зараз? Не зараз, пізніше. Не зараз. Закінчиться війна, все налагодиться, тоді можна буде всюди поїхати, можна буде всюди пожити, все побачити, чого ще не побачив, все відчути, чого ще не відчув. А зараз мені особисто набагато важливіше бути тут, от серед моїх співвітчизників. Я думаю, дуже багатьом важливо було почути саме це. Мова не йде про якусь там зраду чи щось ще інше, кожен вибирає, але письменник справді, він дуже така тонка натура, і всі шви, і всі розриви він відчуває, в принципі, як свої. Я не думаю, що це перебільшення. Мені справді, я теж, ви ж розумієте, я тут не намагаюся перед вами кокетувати, мені сьогодні набагато важливіше тут знаходитися, і, тому що інакше, коли ти знаходишся десь довший час за кордоном і дивишся з новин, що відбувається в країні, ти розумієш, що ти не на своєму місці, ти розумієш, що твоє місце там, і ну, принаймні потрібно спробувати чимось допомогти.